Якщо народ всі біди переміг, усяку силу подолати в змозі, то це тому, що мав здоровий сміх, що сміючись живе на світі й досі. Гумор для вас зачитає Інна Болгарчук. Якщо буду повторюватися, то нічого страшного. Чула по радіо вчора, що в нашому лісі завівся маніяк. Нарядилась, намилась, накрасилась і на останній рейс на автобус вийшла. Стою на зупинці. Одні жінки, і всі з кошиками, і всі ліс вночі за грибами. Сидять дві куми, вечеряють. Ну, постаграм випили, вареників наварили. Але одна каже: ой, піду я додому, зараз чоловік прийде, треба йому теж їсти дати. Приходить, така хороша, я хороша. Чоловік прийшов, вона йому вареники на стіл. Дивиться на неї: ти що, випила? Та-да, з кумою вечеряли. Ну і наляй мені 100 грам. Тож нема. Тобі ж до сусіда ти позич. Пішла вона. Пішла, п'яна через город, лізла через тин та й впала на свою половину. Приходить. Добрий вечір. Чоловік каже: добрий вечір. О, у вас вареники і в нас вареники. Ти що, каже, впала головою чи що? Та, з вашого забору. Лежить кум в комі. Приходить до нього в лікарню кум провідати. Приніс запечене поросятко, горілочки приніс. Сидить так і сам з собою розмовляє. Куме мій куме, що ж ти оце наробив? Лежиш в комі, нема з ким випити, нема з ким поговорити. Наливає гранчак, держи, а тут тремтяча рука до цього стакана. Ой, куме, то ви живі, то ви не в комі. Куме, кома це ще не крапка. Ну, давайте, куме, вип'ємо за ваше здоров'ячко. Ні, куме, за здоров'я пити не будемо. Порося теж було здорове, а удачі в нього не було. Сидять дві бабусі. Сидять собі, дивляться, роздивляються. Одна до другої каже: а як мене звати? А тобі що, срочно? Два дідуся. А помниш, а пам'ятаєш, а пам'ятаєш, а помниш, які ми були в молодості, о, були парубки, та й помниш, та пам'ятаєш. Знаєш що, давай підемо до дівок. Та й що? Ну та й що, попросимо, як раніше. А як відмовлять? Соромно ж буде? Ой, соромно, соромно, якщо дадуть згоду. Все, я.